поза політикою чи ні. Днями Міжнародна федерація дзюдо дозволила взяти участь у чемпіонаті світу з дзюдо російським та білоруським спортсменам у якості індивідуально нейтральних атлетів. Та чи міняє назва суть? Чи можуть спортсмени країни-терористки брати участь у міжнародних змаганнях та майбутніх Олімпійських іграх? Ходімо, дізнаємося, що з цього приводу думають наші народні експерти. Звісно. Чому? Ну, тому що Росія – страна-агресор. Окупанти, вони окупали нашу країну. Тому як ми можемо з ними спілкуватися, щось, як кажуть, обсуждати? Нічого. Не потрібно їм там бути зовсім. Обов'язково. Чому? Тому що вони – країна-агресор. Навіщо нам такий роздражитель? Я завжди говорю, що люди, які стадо натуральне, яке бачить наше горе і які не реагують, це не люди, це не люди, це рашисти. Не повинні окупанти взагалі десь участвувати, хай гніють в своїй Росії. Звісно, то ж страна ужасна. Русський була русський. Абсолютно они там не нужны, чтобы они свою политику там распространяли. И... Я вообще хочу, чтобы они исчезли с лица земли. Не тільки зі змагань? Не тільки зі змагань, да. Вже на сьогодні немає місця на цьому світі ніде, де вони себе почували б нормально, крім їх болот. Тому вони не мають права взагалі ні на що. Вони вважають, що вони повинні жити так, як вони жили до цього. Тобто нападати на інші країни, да, робити якісь там свої висновки, що вони найкраща нація. А чому вони найкраща нація? Чим ми хуже? Чому нас повинні бомбити, а вони повинні щасливо жити? Я вважаю, що якщо є така ситуація і мирно жити нам не вдається, то ну, треба якось трішечки їх прикрутити. Не мають вони змоги. З людьми цивілізованими. Росія агресор, вона не має права там приймати участь. Вона агресор. Та дуже радо під дзюдо і по шахматам їх допускають. А взагалі ні. І ще Білорусь треба з відбору на чемпіонат світу Євро викинути. Їх скрізь треба відсторонювати. Це не люди. Вони ж злидні, ви бачите, злидні лізуть сюди, вбивають дітей, всіх вбивають. Їх треба ізолювати. Звісно. Чому? Що ні